Цей красень на озброєнні у лісово-гринівецькій службі порятунку. Пожежна команда з'явилася кілька років тому. Спершу у ній працювало двоє людей. Тепер структура налічує дюжину рятувальників, начальника та бухгалтерку. Ми відкривалися як місцева пожежна охорона. Було в екіпажі два чоловіки – водій і рятувальник. Ну, виїзди були різні, на допомогу. Особливо гаряче, каже начальник, у квітні, коли люди спалюють суху траву. Небезпечно і восени, коли стартує опалювальний сезон. Люди, не перевіривши печі, починають кочегарити. Це додає очільник рівноцінно іграм з вогнем. Бувають виклики по торфах, от мікрорайон Лєзнєво, Давидківські поля були ми в цьому році два рази. Не хватало машин, мусили допомогти. Квітень місяць. Пархомівці, горіла хата, теж їздили на допомогу. Тобто викликів хоч відбавляють, тим більше, що служба обслуговує не лише територію власної громади. Частенько допомагає сусідам та навіть обласним рятувальникам. Для цього має все необхідне. Не так давно був придбаний зверху на кабіні фонар такий, який керується пультом з будь-якого положення. Ну, в нічний період дуже це важливо. Закупили дуже дорогий тепловізор. А ось останній, вкрай важливий, це по суті очі рятувальників. Коли нічого не бачать вони, обстановку показує тепловізор. Коли задимлені, нічого не видно, ним наводиш і видно, де воно горить, показує температуру, щоб легше було там в стіні, коли де кліє. Що не видно на очі, то він бачить, показує температуру, що вона там є. Готові рятувальники і до автопригод. Аби звільняти потерпілих, також мають все необхідне. Не злякаєш лісово-гринівецьких героїв буревієм та негодою. Падають там на електромережі дерева, чи на хату, чи ще, що ми могли свободно порозрізати, забрати, чи на дорогу. Забрати з дороги так само лебедку, у нас ще лебедка спереді є, лебедку відтягнути можна. А ще кожен рятувальник має власний спецодяг. На пошиття індивідуальних костюмів кошти передбачила громада. Не шкодує грошей сільська рада і на освіту рятувальників. Вони часті гості на різноманітних навчаннях, не лише в Україні, а й за кордоном. У такій співпраці зацікавлені усі. Для рятувальників головне – життя та здоров'я людей. Для людей – своєчасна допомога. А для громади – безпека на її території. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.